Є. Всім привіт! Сьогодні зробимо нову снасть на Сома, атрактант, і випробуємо на рибалці. Нам знадобиться флюорокарбон 0,77 від Sunline і гачок 4-го номеру Gamakatsu. Гачки можна вибрати і подешевше, але краще не треба. Бюджетні гачки на Сома покрасив, так сказати, захистив від відкритого металу. Як відомо, Сом дуже не любить оголений метал. Заводимо флюорокарбон в вушко гачка зі сторони жала і робимо 10 обертів. Далі заводимо з тильної сторони і затягуємо. Вузол називається нокнот, надзвичайно міцний. Беремо резиновий ніпель довжиною 15-20 см. Відріжемо сантиметрів 5. Змочимо водою. Надіваємо його на гачок. В ніпель заводимо другий гачок, так, щоб він був направлений жалом в іншу сторону. Флюорокарбон запускаємо з тильної сторони. Робимо обертів 7 і виводимо наш флюорокарбон зі сторони жала гачка і міцненько затягнемо. Далі монтуємо ніпель, який у нас залишився. Ось так у нас повинно вийти. Підводний поплавець переріжемо пополам. Гострою трубкою в губці робимо отвір. Садимо її на термоклей до нашого поплавця. Пластикову трубочку фіксуємо всередині поплавця. Монтуємо на нашу снасть. Відступивши сантиметрів 30, в'яжемо стопорний вузол. Одягнемо крашений груз на 100 грам і фіксуємо вузлом. І на кінці в'яжемо петлю. Ось такий вигляд має снасть в зборі. Зробимо атрактант на Сома. Для цього нам знадобиться пір'я. Підійде любе. Шмалимо його. Колись давним-давно наші діди ловили сомів на жарених горобців та курчат. В прошлому році я тестував жарену макуху по Сому, і тести підтвердились. Сому дуже подобається запах олії соняшникової. Той, хто ловив сомів на макушатники, зрозуміє, до чого я. Так ось, я подумав, а чому б не поєднати ці два атрактанта і не перевірити по Сому? Добавляємо попіл, пір'я в пляшечку. І заливаємо пахнючою, нерафінованою, жареною, соняшниковою олією. Купували її на олійні.
Медведку ми добуваємо біля ферми, в старих какашулях. Медведка – це одна із найкращих наживок на сома. Якщо хочете перевірити, чи водиться у вас сом, то треба пробувати на медведку перед сутінками. Так ми вибираємося на вечірню рибалку на сома. Чітка прическа. Всім привіт! Знаходжусь на річці Південний Буг. Сьогодні в планах половити сома на дунку. Випробувати нові снасті. На рибалку у нас є півтори години. Зараз 20 хвилин 9-го. До 10 ми повинні зібратися уйти, щоб спіти до комендантської години. Рибачити буду на одному із моїх улюблених місць. Тут я зазвичай рибачив на сома, але тут, як бачите, заросло. Думаю, отут порибачити. Тут ще можна буде якось, якщо клюне сомик, його виволокти. Перша снасть у мене, так сказати, аромоснасть. З губкою. Десь мене що тут трактантик. Де він? А де я так там? А, ось. От така чорна жижа. Запах який. Навіть не знаю. Ну, горілом точно не пахне. Пір'я і олія. Попробую тепер цього гамакацу витягнути. Новий чехол. Йоханий бабай. Так. І ось друга в мене снасть. Флюорокарбончик 077 Sunline. І гачки гамакацу. До речі, таку снасть можу зробити на замовлення, хто побажає. Ну, а тепер тестувати. Ну, ця то снасть 100% буде ловити, це я знаю. Ось ця в мене нова. З губкою. Будемо її тестувати, більшість. Да, я роздобув медведку. Це було непросто, але я її роздобув. Тут вистачить на дві рибалки. Сьогодні спробую і завтра на сома перебачити. Це потім закинемо. Спочатку стандартну снасть. А хто у нас там є? Покажися, покажися. Тільки не кусайся. О, яка красота. Медведку надіваю з нижньої частини голови і жало ховаю в тулубі. Ось так.
Ух, ще одна велика. Ні, на цю велику. На другий. На другу снасть треба трохи поменше. Де? Де ж ти заховалась? Є. Це трохи поменше буде. Думаю, з такими крашеними гачками тепер сом не так буде жахатися цієї снасті. І груз тут теж крашений. Ніяких вертлюгів немає, щоб мінімум було відкритого металу. Так, Юля, я закидаю, ти дивись, добре? Потім своїх Вінні-Пухів пограєш. Поки я там другу снасть буду калапуцити. Жінка з роботи приїхала, ухляла, а я її на рибалку виволік. Ще безсовісний. Да, Юль? Байтранер. Хоча говорять, на сома байтранер не бажано ставити, щоб підсічка була добра. Так. У Юлі покльовка? Є? І буквально ж 5 хвилинок пройшло. Холоста? Що, з'їла? Є. Треба було, може, трохи почекати. Так воно до берега. До берега? Угу. Погано. Так, куди це кинути? Головне, щоб буряна. Ага. Ракушку чую на дні. Це просто супер. Аж сьогодні буде рибалка у нас. Є? Щось так чіпляєшся, що він... Мілкий сом просто. Все, об'їв. Треба було на жабу закинути. В тандемі з медведкою. Вручну, я думаю, спіймаю. А ну давай під саковим зараз попробую.
Є. Це вже сомик. Клюнув на просту снасть. Щось невеличке. Так. Я думаю, так підніму. Оба. З пів кіла. Так. Ого, ти аж двома гачками. Боже, бідненький. Ще й губу розірвало. А ні, не розірвало. Показалося. Да, добрі гачки ці гамакацу. Як просікли. Так, відпускаємо манюню. Підростай. Оба. Хорошо пішов. Так, продовжуємо. Взагалі я думав один гачок медведку, так сказати, для підсолоджувача пускати, а на другу жабу. Так, що у нас там ще по запасам? Одна коробка вже закінчилась. Тут вже немає. Цікаво, на дендробену хтось ловив цього випуска такого покупного. Бачив на промі 550 гривень кілограм. Якщо хтось ловив і воно реально працює, то напишіть, будь ласка. Не хочеться гроші на вітер викидувати. Покльовка? На пахнючу снасть. Ох, покльовочка! Віля, фрикціон, фрикціон! На арому. Добре? Зійшов? Погано зажатий фрикціон був. Ніколи не рибачте на дешеві гачки. Жаба до нас прилізла сама. Є, я спіймав її. Почекай. Жаба надівається через литку. Отут. Паш, уже время їхати. Оце покльовка була на жабу. А я профукав, в мене годинник спав аж. Нема, зійшло, зійшов сомик. А покльовка бачила, яка була? Мушкарня заїла. Комарів, мушка. Треба продовжувати експерименти на жабу. Так, жабка жива, ми її відпускаємо. Медведок більше нема. І додому треба йти. Комендантська година почнеться через 20 хвилин. Треба вспіти. Так, бистренько розкажу, що краще ловило. На цю снасть з ароматизатором. Арому снасть. Покльовок було приблизно в разів 2, навіть 2,5 більше. Але із-за тупих гачків китайських все сходило. Є в мене ще декілька ідей зробити атрактант із медведки і попробувати того виповзка дендробену.
Якщо цікавить тема з продовження трактанта, поставте, будь ласка, лайк. А з мене нове відео. Всім дякую за перегляд. До зустрічі. А ми додому. Бігом, бігом, спіти треба.